драконівське підняття тарифів на кожному кроці, кожного місяця, практично, ой, це зовсім не те, заради чого боровся Майдан. Бо фактично вони осідлали не тільки схеми Азарова-Януковича, а вони практично почали працювати по їхньому стилю. Бо це був якби такий стиль Азарова, постійне підняття тарифів, доведення людей до розчарування, бо люди ж розраховували за інші. Та ви згадайте, як той самий Яценюк. Але я їх не ділю. Що Яценюк, що Гройсман? Тож є одна команда, вони ж зараз в одній коаліції. Згадайте, як на виборах і перед виборами, і під час Майдану розказував, що за газ українці платять надто багато, критикуючи Азарова. Тому що Азаров газ продає дешевий власного видобутку олігархам, а простому населенню продає дорогий російський газ. Так, а чому зараз? Поясніть мені, будь ласка, коли ці люди прийшли до влади, вони навпаки, при тому, що Україна видобуває 20 мільярдів кубометрів газу, а достатньо для потреб населення 17 з копійками мільярдів, чому українцям піднімають ціни на газ? Поясніть мені, будь ласка, яке економічне обґрунтування того, що ціни на газ зросли буквально за останній період часу в 9,5 раз? Поясніть, чому на воду, на гарячу воду, на тепло ціни зросли в 5 раз і більше? Більше, на електрику майже в 3 рази. І вони далі продовжують це робити. Тому оце і є наслідок, власне, от їхнього відходу від лінії Майдану. І тому теперішня влада, з одного боку, юридично вона то є легітимною, але це не є та влада, яка відображає бажання українського суспільства, постмайданівського суспільства, суспільства, яке сьогодні воює зрештою. І під час війни мусить бути, ну, інший політичний провід.